Зараз на сегменті «Очима культури» доктор Марко Робертснех розповідатиме про спадщину філософа Григорія Сковороди та її найновіші дослідження в Україні. Очима культури. Ім'я Григорія Сковороди – це чи не єдиний слід багатої культури українського бароко, який залишився у свідомості сучасного пересічного українця. Оповита легендами постать філософа-мандрівника, який з торбою на плечі, флейтою і книгою Біблії мандрує просторами східноукраїнських степів, не дозволяючи, аби його впіймав у сіті світ житейської суєти, ця постать відома навіть тим, які ніколи не читали жодного твору Сковороди. Може, за винятком якогось вірша із саду божественних пісень чи котроїсь із харківських байок. Сковорода був першим філософом у властивому сенсі цього слова не лише в Україні, а й серед усіх східних слов'ян. До нього українська філософія, не кажучи вже про набагато менш розвинену філософію Московії, була підпорядкована канонічній богословській догмі православної церкви. Була не філософією, а осмисленням окремих аспектів теології. Сковорода уперше в українській культурі намагався сформулювати філософську систему, сперту на раціональне, дедуктивне осмислення фундаментальних питань людського існування. Одним з головних питань була для нього дилема, як можна людині в тенетах жорстокого, вічномінливого світу досягти особистого щастя. Його власне життя мало бути частковою відповіддю на це одвічне питання і живим утіленням його філософії. І на тривалий час лише легенда про його життєвий шлях була джерелом пам'яті про нього. Адже за життя Сковорода не зміг видати друком ані одного свого твору, і його писання майже на століття після його смерти були практично невідомі. Щойно на зламі 19 і 20 століть з'явилися перші солідні видання його творів. Насамперед, завдяки праці українського історика професора Харківського університету Дмитра Багалія, який пізніше видав першу велику наукову монографію про Сковороду українською мовою. Загалом, на зламі 19 і 20 віків із напівзабутої особи Сковорода перетворився на культову фігуру, причому як для українців, приміром для молодого Павла Тичини, так і для покоління російських модерністів срібного віку. Причиною була, мабуть, вражаюча модерність Сковороди, і то не так у сфері ідей, як в алегорично-символічній манері викладу думок, в самій структурі його мислення, яка близько перегукувалася з містикою символізму та інших модерністичних течій. У своїй парадоксальній природі творчість і постать Сковороди досі залишається яскравим відображенням не лише української культурної ідентичності, яка балансує на межі між Заходом і Сходом, але й сучасної людини в загальному, яка пробує знайти собі місце у течіях нестійких цінностей та блискавичних змін модерного світу. Сковорода – це людина, яка не вміщується в свою епоху. Представник бароко і предтеча романтизму, який, однак, жив у часи просвітництва, коли його ідеї і цінності здавалися чи то вже застарілими, чи то ще надто новими для сприйняття. Та хіба сучасна людина часто не живе із почуттям, що вона розминулася зі своїм часом, бо душею належить іншій епосі? Сковорода – раціоналіст, який, однак, писав натхненною мовою релігійного откровення. Сковорода – пантеїст, що бачив суть Бога не в церкві, а в природі та індивідуальній людині. І Сковорода – скептик, який принципово не сприймав верховенства церковних ієрархій. А водночас Сковорода – мислитель, який без сумніву вважав себе часткою православної традиції. Сковорода – проповідник філософії спокійного серця і мирної душі,
який однак провів своє життя у безупинних мандрах, ніде не спроможний зігріти собі місця. Сковорода, який в осердя своєї філософії поставив ідеал людської дружби, а який більшість свого життя провів на самоті, відчужений від людей і суспільства. Парадоксальний і суперечливий з точки зору пересічної людини, Сковорода залишається для нас загадкою, ніби античний сфінкс. А його глибокі, складні за ходом думки твори довго бентежитимуть душі та інтелекти читачів і дослідників. І ще одно. Сковорода – філософ співзвучний із західною, зокрема німецькою традицією, а водночас мислитель архетипово український. Недарма інтелектуали відродження 1920-х років, які намагалися європеїзувати український культурний канон, ставили Сковороду в центрі української культурної традиції, вважаючи його не менш важливим, а то іноді й важливішим від Тараса Шевченка. Але ці інтелектуали і їхня праця були знищені брутальним сталінським терором. І з того часу студії Сковороди в радянській Україні були придушені, підпорядковані ідеологізованим аксіомам соцреалізму. Вивчення сковородинської спадщини продовжувалося на Заході, зокрема й такими українськими вченими, як визначний славіст Дмитро Чижевський чи літератор-модерніст Ігор Костецький, який вважав Сковороду центральною постаттю української літератури, називаючи його «навчителем України». На щастя, студії Сковороди відродилися в незалежній Україні. На початку 1990-х років нарешті вийшло видання майже всіх творів Сковороди в перекладі на сучасну українську мову. Перекладач більшості з них, визначний прозаїк Валерій Шевчук, а також професор Харківського університету Леонід Ушкалов – це провідні дослідники і пропагатори творчості Сковороди в Україні. У 2010 році Леонід Ушкалов із підтримкою нашого Канадського інституту українських студій видав перше академічне видання усіх творів Сковороди мовою оригіналів. А з книжок про Сковороду я зарекомендую вам ошатно видану і рясно ілюстровану книгу Валерія Шевчука «Пізнаний і непізнаний сфінкс. Григорій Сковорода сучасними очима». Зрештою, про постать і оригінальну творчість Валерія Шевчука – як прозаїка і модерного класика української літератури, поговоримо вже окремо наступним разом. Я – Марко Роберт Стех. До зустрічі в ефірі на черговому випуску «Очима культури». Eye on Culture.